Ukraynanın Nikolayev şəhərində Rus ordusunun texnikası vurularaq zərərsizləşdirilib. Qeyd edək ki, qızğın döyüşlər davam edir. И мама не найде. Приїхав. Ну і що, де тебе шукати? А мама не найде. І тут ніхто, і собака не найде. Нічого з тебе не осталось. Ну, думаю, що не один був. Земля вам бетоном. Українська.